Далёка ехаць, але яны дачакаліся і вельмі, вельмі рады, што яны разам з намі. Фолк Фэст Раёк. Добры вечар вам, люди добрые. Поздравляем вас со святом, святом музыкі і песні. Приїхали ми до вас з Полесся, з Драгічынського района, з невеликого такого села Лисники. Їхали ми до вас і думали, ну що ж вам показати, що тут вам розказати. І так як у нас виступлення от вийшло, що ввечері, ми вирішили вас сьогодні всіх пригласити до нас на Лисницькі вечірки. У нас завжди у свято вечірок не було, а були вечірки. Збиралися отак, як ми сьогодні на призьбі, і співали пісні, розказували всі новості, які є в селі, казки, ну ще може які анекдоти, усяк буває. От так і проводили время. Зараз в нас осінь. А як кажуть, прийшла осінь і роботи в осінь. Роботу вже би тому крику поробили. Ми зібралися зараз, пісні вам поспіваємо. Давайте, дівчата, заспіваємо яку? Ну, давайте поспіваємо, може то жали, то восінну пісню давайте заспіваємо. Ну, давайте. 10 визів. Туман, туман.